Період свят, морозу та сімейного затишку. А також найкращий період, щоб збагатити свою мову. Сьогодні говоримо про зиму. Це освітній проєкт про мову. Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Зима – це про сніг, веселищі й традиції. А ще про холод. Тому почнемо з найпоширенішої помилки – замерзнути й змерзнути. Обидва слова ми часто використовуємо у мові. Втім, чи вони є взаємозамінними? Звичайно, що ні. Інакше б ми про це не говорили. Хоча ці слова й походять від одного кореня, але їх не можна вживати одне замість одного. Чому ж так? Бо замерзнути означає стати твердим від холоду, перетворитися на кригу, згинути від холоду. Наприклад, вода може замерзнути. А якщо ми кажемо, що людина замерзла, то маємо на увазі, що вона перетворилася на шматок льоду. Таким чином, доволі часто ми підмінюємо поняття. А от змерзнути – це відчути холод, тому ми змерзаємо. Порівняємо. Шоколад замерз у холодильнику, тобто він став твердим. А Марійка в негоду змерзла, адже їй стало холодно. Не забуваємо, що українська мова багата на фразеологізми. Їх також можна сміливо вводити у своє мовлення. До прикладу, змерзнути ми можемо замінити на «хапаю дрижаки» або ж «клацати зубами». Остап спіймав дрижаки від цього морозу. Отож, крокуємо далі. Нам є ще багато чим поділитися з вами. А яка ж зима без снігу і завірюх? До речі, слово «завірюха» в нашій мові має щонайменше 40 синонімів, якими ми можемо замінити його. Кожен має свій відтінок, але це лише додає колоритності. Протягом зими ви можете використовувати багато означень негоди та сильного вітру зі снігом. Без вагань можна скористатися такими словами, як хуртовина, метелиця, віхола, завірюха, хуга, завія, хурделиця чи хурдига. Також візьміть до уваги такі слова, як завійниця, завія, охиза, сніжниця чи навіть сніговійниця. Насправді синонімів значно більше, особливо зважаючи на діалектизми. А як ви називаєте завірюху, діліться з нами в коментарях. Зовсім нещодавно після снігу йшов дощ. А можливо, падав? Отже, правильним є обидва варіанти. Окрім них, ще дощ може сипати, лити, накрапати, валити, періщити, сікти, моросити, сіятись, цяпати, дріботіти, а також мжичити чи гемзити. А сніг може порошити, карапшити, трусити. Вільготну погоду з дощем і мокрим снігом, коли під ногами багно, ословлюємо такими лексемами. Ляпавиця, сльота, хляпавка, мокротеча. А якщо раптом після дощу вдарив мороз, то в нас ожеледь чи ожеледиться? Між цими поняттями також є різниця. Ожеледь – лід на стовбурах, гілках, дротах. А от ожеледиця – тонкий шар льоду на поверхні землі. Тому дуб у нас вкритий ожеледю. А водії мають бути особливо уважними та обережними під час ожеледиці. До речі, також на дорогах у нас може бути совзениця чи голощок. Впевнена, що ці слова ви не використовуєте у своєму мовленні. Втім, варто починати. Щоби не бути голослівними, ми запитали в українців значення колоритних словечок. Чи впорались? Дивимось. Одубіти, що значить? Ну, якраз одубіти – це замерзнути край. Стужа. Ну, холодна погода. Ліжник, що це таке? Ліжник? Щось з льодом пов'язане, мабуть. Я, якщо чесно, не знаю. Хоч? Це, напевно, ну, що то запретне кот, ну, кінець, так? Кот – це одіяло. Мерзляк. Ну, я зазвичай використовую це слово, коли кажу про себе, бо я дуже мерзну часто. Мерзляк – це людина, типу, котра мерзне. Замет. Ну, заметено снігом, наприклад, перемет, ось кучугури снігу, ні? Крінжоли? Так. Це щось літуче, насікоме.
щось комахи. А звідки такі слова взагалі? Також із зимою пов'язано чимало українських фразеологізмів, тому не забуваємо й ними збагачувати нашу мову. Про деякі ми вже згадали. Втім, все ще не все. Наприклад, як торішній сніг – нікому не потрібний. Або ж мороз дере по спині – здригатися або ж тремтіти від холоду. Показати, де раки зимують, провчити кого-небудь, завдаючи йому неприємностей. Льоду серед зими не випросиш. Про дуже скупу людину. А в нас нічого й випрошувати не потрібно, адже ми й самі знаємо, що традиційній рубриці «Бути». Не мерзніть, будьте обережними під час ожеледиці, насолоджуйтеся моментом, коли порошить сніг. І дивіться освітній проєкт про мову. Зустрінемось за тиждень.